Доброго дня, шановні пані і панове. Я хочу вас сьогодні привітати в стінах Національного музею у Львові на відкритті виставки відомого українського митця Миколи Глущенка. В вересні виповнилось 120 років від дня народження Миколи Глущенка. Сьогодні ми маємо виставковий проєкт, який вшановує пам'ять митця, який розкриває для нас бачення творчості Миколи Глущенка, митця, який першу виставку свою персональну в українських музеях мав в стінах Національного музею у Львові в 1935 році, де зафіксована виставка його каталогом, де він брав участь раніше ще в анумівських виставках, які відбувалися в стінах Національного музею у Львові на вулиці Драгоманова, 42, на той час Мохнацького, 42. Митець, який любив, полюбив Львів, полюбив його на все своє життя, і виставки, які відбувалися в 60-х, 70-х, 80-х роках, вони відбувалися в Національному музеї у Львові на вулиці Драгоманова, 42. Сьогодні ми маємо виставковий проєкт, який широко представляє творчість Миколи Глущенка. Проєкт, який є в двох локаціях. Це на вулиці Драгоманова, 42, в історичному комплексі, в тій будівлі, в якій він виставлявся в 35-му році і попередніх 30-х роках. Це проєкт виставка з колекції Національного музею у Львові, де представлено 49 творів зі збірки Національного музею у Львові і одна робота з приватної колекції Едуарда Демшиця. Сьогодні тут, на проспекті Свободи, 20, представлено 100 робіт, основна маса яких є з колекції Едуарда Демшиця, і одна робота з колекції Національного музею у Львові. Це то 101 робота. В цілому, це є виставка творів, напевно, найбільша виставка творів Миколи Глущенка за всі роки, яка була у Львові. Тобто 151 твір виставлений сьогодні в стінах Національного музею у Львові. Так що проєкт є цікавий, дуже цікавий. Дві локації, які доповнюють одна другу. Так що я хочу привітати нас усіх з цією подією, бо я вважаю, що це є подія не тільки для Львова, а для України, але й так само для всіх пошановувачів мистецтва Миколи Глущенка. Я зараз хочу запросити до слова академіка Європейської академії наук, мистецтв та літератури, почесного академіка Національної академії мистецтв України, заслуженого діяча мистецтв України, колекціонера Едуарда Демшиця. Пане Едуарде, прошу. Доброго дня. Мені дуже приємно бути тут серед вас і бути саме у Львові і мати дотичність до цієї виставки, яка чомусь з усієї України відбулася в найбільшому масштабі саме тут. І я думаю, тут є певна така історична яка справедливість. Я, відверто кажучи, думав, що ювілей художника буде відмічений широко в Києві, але я бачу, що якось так сталося, що Київ трошки забув про це.
І коли я запитав Національний художній музей, чому так сталося, мені сказали, що є закон, згідно з якому, з яким треба вшановувати митця після 100 років через кратно 25 рокам. І те, що ми робимо тут з паном Ігорем Володимировичем, я так зрозумів, що це не зовсім законне таке мероприємство. От, чому я дуже радий, бо я люблю мати справу з чимось таким не дуже законним. От, що стосується Глущенка, ну якось так сталося в моєму житті. Я свого часу захищав диплом в художньому інституті, який зараз зветься Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури, і він звався «Творчість Миколи Глущенка». Це було 82-го року, страшно згадати, а почав я працювати над ним 81-го, так що ювілей теж стався. 40 років я займаюся творчістю художника. Першу роботу мені подарувала вдова Глущенка, якого до той час не було на світі 4 роки, Марія. І з тих пір я, ну, можливості у студента і аспіранта були не ті, але з тих пір я збираю твори Глущенка і вивчаю його творчість і життя. Мені здається, що Глущенко – це така непересічна особистість в українському образотворчому мистецтві. І це, як би, скажімо, така дабл якась ситуація подвійна, бо це великий, ну, як мені здається, може я помиляюся, може хтось інакше вважає, живописець, у всякому разі один з найкращих колористів України. І це людина з такою досить рідкісною біографією, може трошки авантюрною біографією, бо це свого роду український Джеймс Бонд. Так сталося в його житті, що він був і улюбленцем жінок, і спортсменом досить пристойним. Він займався, окрім всього, десятиборством, якщо ви розумієте, що це таке, то це досить кремезна повинна бути людина. Він походить з давнього козацького роду, глушків-глущенків. Він є тією людиною, яка свого часу якби сама себе зробила, бо перипетії його біографії досить такі серйозні. Він був призваний до Денікінської армії, потрапив в полон, пішки пішов до Європи, сам вступив до Берлінської академії мистецтв, потім більше 10 років мешкав в Парижі. Знав видатних особистостей того часу, і Пабло Пікассо, і Анрі Матіса, і Фернана Леже. Писав портрети і Ромена Ролана, і Анрі Барбюса, і Поля Сіньяка. Коротше кажучи, це людина, яка, ну, уособлює в собі досить багато всяких моментів. І це свого часу дзеркало 20-го століття, бо Глущенко народився 1901 року і прожив до 77-го, тобто його життя якось так лягло на 20-те століття, тому ми назвали виставку «Микола Глущенко. Барви 20-го століття». Він був не тією людиною, що спостерігає події, а він був безпосереднім учасником всього того, що відбувалося. Я хочу сказати, що я не можу бути таким, як би сказати, холодним до творчості, бо я його дуже люблю, і це мій улюблений художник. Мені здається, незважаючи на те, що багато творів тут з моєї приватної колекції, що творів все ж таки гарні, які тут є. Ну, ви самі побачите, і у вас буде власна думка, чи це пристойна виставка, чи ні. Ну, те, що виставка відбулася в тому місті, в тому музеї, де була перша виставка Глущенка в Україні, в січні 35-го року вона відбулася,
Це свого року знакова така подія. І мені, коли пан Кожан звернувся з пропозицією створити тут таку виставку, то я не секунду не думав, я відразу погодився це робити. Особистість Глущенка така, що про неї більшість присутніх знають, я думаю, що багато. І взагалі на відкритті якось непристойно, мені здається, дуже багато розповідати. Тому я просто дуже бажав, щоб ця виставка вам сподобалася, бо це все ж таки велика виставка Глущенка, всі твори справжні, що це теж важливо, бо, відверто кажучи, колекціонери настільки любили Глущенка, що підробок його може більше, ніж будь-яких художників інших. І я вам бажаю доброго просмотру цієї виставки. Дякую. Пане Едуарде, дякую вам і запрошую до слова заступника начальника управління культури Львівської міської ради пані Оксану Руденко. Доброго дня, шановні гості, присутні, запрошені. Хочу від Львівської міської ради, від себе особисто, всіх щиро привітати з відкриттям даної виставки, побажати якнайбільше відвідувачів та гостей цієї виставки, також побільше відгуків позитивних, яскравих емоцій від виставки. І організаторам хочу подякувати за цю виставку і побажати творчого натхнення і подальших успіхів. Дякую. Дякую вам і буду просити знову ж таки місто, так, щоб через свої засоби масової інформації ця інформація про цю виставку десь вона звучала постійно. Я хочу запросити до слова професора Львівської національної академії мистецтв пана Романа Ясєва. Дякую. Шановний пане директоре, пане Едуарде, представники влади міської, шановні пані і панове, я теж схильний думати, що не варто багато говорити, бо дійсно для Галичини це фігура майже сакральна. Микола Глущенко – дуже знана творча індивідуальність, яка дійсно підтверджено це багатьма десятиліттями. Я мав, в моїй пам'яті зберігся його образ живий. Я, коли був студентом, бачив його особисто. Це була середина 70-х років, незадовго до його смерті. А тепер по суті самої виставки. Дійсно, ця виставка, ну, вона будує зовсім інший, аніж зазвичай ми сприймаємо, коли окремими творами, образ цього мистця. Тому що ми можемо бачити динаміку розвитку його концепції малярства, його визначний талант, пластика, не тільки колориста, але й пластика, тому що тут оцей альбом його літографій «Ню» 30-х років, це просто потрясаючі такі речі, які співмірні тому, чим займалася вся мистецька Європа в цей період міжвоєнного 20-ліття. Що хотілося сказати, що нам може дати ця виставка? Ну, по-перше, дійсно, те свіже прочитання цієї творчої індивідуальності, яка відома була дуже багатьом мистецьким центрам Європи. І фактично ми трошки епізодично сприймали його через позиції Святослава Гординського, Павла Кужуна, Асоціації незалежних українських мистів, яка доволі активно пропагувала його виставку львівську і взагалі часто зверталася до цієї постаті. І Святослав Гординський, він був захоплений Глущенком і до війни, і після війни вже Другої світової. І фактично ця фігура була уважною дуже для всіх. Але ми дійсно менше знаємо його складний період трансформації певних його методологій, його колоризму, 40-50-ті роки, і потім цей вибух кольоровий, повернення до тих ідей раннього періоду 60-х і 70-х років, середини 70-х років. Ну, вражаюче, потрясаюче, хто насолоджується дійсно методологією такого експресивного малярства, де
видно темперамент автора, хоча Глущенко не був експресіоністом, але тим не менше ця експресія відчувалася в тому, як він ставив барву, як він організовував малярське середовище. Це дуже-дуже цікаво. І дійсно це унікальна можливість побачити ці твори і з музейних збірок державних, а також з приватних колекцій. Я думаю, що для нас це велика гарна подія, вона дасть змогу набагато глибше вдивитися в контекст розвитку української мистецької культури ХХ століття. Велика дяка пану Едуарду і нам всім великої приємності в сприйнятті цієї виставки. Дякую. Я маю надію, що пан Едуард знайде змогу в часі тривалого, коли виставка буде працювати в нас, приїхати до нас, про що ми зголосимо десь заздалегідь, що відбудеться авторська екскурсія, лекція на тлі цієї виставки. Так що маю надію і маю до вас велике прохання подумати над тим і дати нам відповідь, щоб ми могли вас всіх знову ж таки запросити, бо почуємо так, як знає про життя і творчість Миколи Глущенка, напевно, це є найкращий фахівець у нас в Україні. Я вам щиро всім дякую, що ви прийшли до нас і ласкаво запрошую в зали. А також прошу не забувати, що є ще розділ експозиції на Драгоманова 42, музейна колекція творів Миколи Глущенка. Щиро дякую вам, що ви з нами.